Доброго вечора вам бажає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини у студії Наталія Якобсон. В Миколаєві невідомі у балаклавах, погрожуючи автоматичною зброєю, викрали спершу автомобіль, а згодом і людину. Понад 300 правоохоронців та спецпризначенців відпрацьовували одразу декілька операцій – сирена, заручник та грім. Відстеживши правопорушників, спецзагін взяв будівлю штурмом та визволив бранця. За такою легендою, в обласному центрі відбулися навчання. Пішов, щоб тебе не видели, поняв? Поліцейська спецоперація такого масштабу в Миколаєві відбулась вперше. Озброєні зловмисники заволоділи транспортним засобом. Таке повідомлення надійшло на спецлінію 102. Вони тільки що гнали машину. Двоє незв'язних пішли, писали пістолет до голови, забрали ключі і уїхали на машині. Автомобіль правопорушникам знадобився для викрадення людини. Чоловіка, так би мовити, упакували в автівку. Він нібито заборгував викрадачам 10 тисяч доларів. Утримуючи чоловіка у заручниках, нападники забарикадувались у покинутому приміщенні та вимагали від родичів повернення боргу. Окрім співробітників Національної поліції та управління корпусу оперативно-раптової дії КОРД, у навчаннях взяли участь поліцейські охорони, районних відділів, патрульні, наряд тактико-оперативного реагування, вибухотехніки, рятувальники та медики. Оперативний штаб приймає рішення брати будівлю штурмом. Заручник звільнений, викрадачі у кайданках, постраждалих немає. Дивилися, як у нас є злагодженість різних підрозділів. На мій погляд, ми спрацювали досить на високому рівні, але були певні недоліки, які в подальшому будуть відпрацьовувати для цього і проводились ці навчання складні. Олександр Бородієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом лави Головного управління Національної поліції України в Миколаївській області поповнили нові співробітники. Сьогодні 25 поліцейських сектору оперативного реагування склали присягу. Останні 4 місяці новачки провели в Одеському центрі первинної підготовки. Там вони оволодівали базовими навичками. Кажуть, працювали недаремно і вже готові приступити до своїх обов'язків. Я навчалася і отримала юридичну освіту і хочу на практиці реалізувати свої знання, служити на вірність нашому народові і маю змогу і намагатимусь вдосконалити те, що сьогодні ми маємо, і щоб в нашій країні все стало тільки на краще. Олександр Піхаленко – колишній військовий. Серед новоспечених поліціянтів і його син – теж Олександр. Це його вибір, він так вирішив, я тільки за. Якщо він так хоче і хоче цього добитись, чогось в житті, то він повинен це робити сам. Я завжди цінував справедливість і верховенство права і закону. І вирішив, що піти до поліції – це дуже правильний вибір, щоб зробити свій внесок в суспільство, щоб зробити якусь користь нашій державі. За словами керівництва Національної поліції, порівняно з минулими роками кадрова ситуація не критична, але недобір все-таки існує, тому новим співробітникам раді й обіцяють, що ця присяга не остання у 2018 році. Будуть ще набори і в службу дільничих офіцерів, і групи швидкого реагування. Тобто потрохи процеси йдуть, набори продовжуються. Я думаю, що цей некомплект, який на сьогодні є, він для області не є критичним. Завтра співробітники поліції розселяться на місцях дислокації, де розпочнуть службовий шлях. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Далі до подій на сході України. За минулу добу поранення отримали 3 українських військовослужбовців. Російсько-окупаційні війська продовжують ігнорувати мінські домовленості та застосовують заборонену великокаліберну зброю. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай.
На Донецькому напрямку ворог застосував важкі 120-мм міномети по наших позиціях неподалік Кам'янки і Новотроїцького, чим грубо порушив мінські домовленості. Поблизу Водяного бойовики обстріляли опорні пункти сил АТО із ручних протитанкових гранатометів. Окрім того, у вечірній час противник активізувався довкола шахти Бутівка. У цьому районі окупанти випустили у бік наших захисників понад 40 мін калібру 82 мм та стріляли з гранатометів різних видів. В цілодобовому режимі несуть бойове чергування бійці зенітних ракетних військ, захищаючи повітряний простір України. Кожного ранку вони тренуються та вдосконалюють свої навички. Є тренування кожного члена обслуги, тобто він відпрацьовує навички свої на робочому. Є в кожного екіпажа своє робоче місце, він займається на ньому. Потім узгодженим колективом проводимо навчання, тобто повністю в складі бойової обслуги. З виїздом, з відпрацюванням. Військові розповідають, у будь-яку мить готові реагувати на агресію з повітря. А на їхньому рахунку – десятки збитих безпілотних літальних апаратів ворога у районах проведення антитерористичної операції. Отримали команду про готовність 1, виїхала бойова обслуга, провели пошук, була виявлена умовна повітряна ціль. І у складі обслуги було здійснено захват і супровід повітряної цілі. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 5 разів порушили перемир'я. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Обласна офтальмологічна лікарня отримала нове обладнання для діагностики та лікування дітей з вадами зору. Кошти на оновлення устаткування збирали волонтери в ході акції «Я хочу бачити життя». Щільові лампи вже встановили в приймальному відділенні та в дитячому кабінеті. У рік до лікарні звертається більше 5 000 маленьких пацієнтів і майже кожен потребує обстеження на цьому обладнанні. Щелевая лампа – это как фонендоскоп для терапевта, педиатра. То есть это то оборудование, которым мы пользуемся ежедневно, многократно. Соответственно, на этом месте раньше стояла достаточно старая, изношенная, советского производства, с тех времен, 60-х лет, щелевая лампа. И, в общем-то, сравнивать их, конечно, невозможно. Головний лікар обласної офтальмологічної лікарні каже, обладнання для діагностування безпосередньо впливає на якість надання допомоги пацієнтам. Удобство і качество оптики, ну, воно несравнимо. Соответственно, чим краще обладнання, тим більше ми можемо побачити, тим більш якісно можемо провести діагностику патології органу зору, ну і, соответственно, оказати допомогу на більш високому рівні. Тому що чим вище качество діагностики, тим вище наше качество оказання допомоги. У 2017 році Всеукраїнський фонд «Серце до серця» організував 12-ту акцію. Кошти по всій країні збирали саме на обладнання для офтальмологічних лікарень, тож заходи відбувались під гаслом «Я хочу бачити життя». У нас було дуже багато волонтерів, дуже багато мероприятий, фінальні концерти по всім вузам, школам, по областям, районам. І я дуже рада тому, що акція набирає обороти. І от в прошлом году була найбільша сума за всі 12 років проведення зібрана. В ході акції «Я хочу бачити життя» в Миколаївській області зібрали 194 тисячі гривень. На ці кошти закупили та вже встановили в лікарні 2 щільові лампи. Та ще 3 інші апарати згодом привезуть до лікувального закладу. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. 13-річна дівчинка-підліток, граючись на подвір'ї, засунула ногу між пруттям металевої решітки лавки. А ось дістати не змогла. Допомагати дитині довелося миколаївським рятувальникам. Подія трапилася біля житлового будинку на вулиці Передовій Інгульського району. На місце виїхало відділення аварійно-рятувальної частини та чергова зміна оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС. За допомогою гідравлічного різака розжиму рятувальникам вдалося розсунути пруття решітки і вивільнити ногу дівчинки. На стан здоров'я дитини ситуація не вплинула, тому дівчинка медичної допомоги не потребувала. Наразі це всі новини, які встигаємо повідомити на даний час. Наша інформаційна служба продовжить свою роботу о 19:00. Розповім набагато більше. Лишайтеся з нами.